є підтвердженням того, що ми, значить, рухаємось в правильному напрямку. Освіта, залучення молодих спеціалістів, створення умов. Не зупиняємось. Розробка мотиваційних програм, стипендії саме для учнів. Да? Нам потрібно мотивувати до навчання. Створення діджитал-школи. Ні для кого не секрет, що зараз молодь дуже важко витащити з гаджетів, то якщо ми їх не можемо звідти забрати, то давайте ми їм дамо такі діджитал-процеси, які будуть направлені на їх розвиток, а не на деградацію. Забезпечення інклюзивної освіти. Асистент вчителя, асистент дитини. Посилення співпраці органів місцевого самоврядування і обласної адміністрації напрямку посилення розвитку інклюзивної освіти на базі спеціальної школи для слабозорих. На території нашої громади, всі знають, є спеціалізований заклад освіти, який не відноситься до сфери управління нашої громади, але в співпраці разом, чому б не розвити цей напрямок і не створити належні умови, які зможуть забезпечити інклюзивну освіту не тільки для дітей нашої громади, а й для сусідніх громад, але таким чином це буде не лише соціальний і освітній такий важливий проєкт, але і прикладом, да, іміджніше в тому числі. Реновація закладів освіти. Під цим пунктом ми маємо на увазі не тільки фізичну реновацію, тут ми маємо на увазі і підхід до освіти. Да, от, багато з вас, напевно, бачили, читали про те, що один з викладачів наших українських пішов в топ-10 викладачів світу завдяки тому, як він викладав свій матеріал. Нам є куди йти, нам є до чого намагатись прийти. Створення при закладах освіти курсів професійної орієнтації. Можливо, ми неправильно сформулювали свою думку, але наша думка полягала в тому, що вже є прогнози, які спеціальності будуть найбільш затребуваними в найближчі 5-10 років. Да, це відбудова країни. Це дуже багато спеціальностей саме там. Будівництво, да, якщо ми говоримо про що руками, IT, те, що головою. Всі діти різні. Комусь легше дається, і це його сильна сторона, щось створювати руками. Хтось класний в IT, в діджиталі. То давайте ми вже на базі закладів нашої освіти створимо такі умови, щоб дитина якнаймога раніше знайшла себе, і ми допомагали їм підсилювати свої і так сильні сторони. Освіта. Медицина. Впровадити стандарти, культуру обслуговування. Да? Тобто не тільки ми маємо говорити про те, якої якості ліжко-місця, якої якості надаються медичні послуги. Тут ми маємо говорити і про культуру спілкування, культуру обслуговування. Культури обслуговування, да? Тобто не пацієнт, а клієнт. Забезпечення матеріально-технічної бази в сільській місцевості мається на увазі підтримка залучення саме спеціалістів медичної галузі до роботи в амбулаторіях, в медичних закладах сільської місцевості. Мобільний прийом вузьких спеціалістів в селах і, можливо, мобільні аптеки. Ну, ми писали, що приходило в голову, да? Наскільки воно реально, нереально, це ми далі будемо вже озвучили ідею, так да. Реабілітаційний центр, не зупиняюсь, багато проговорено, повністю підтримую. Третій пункт – економічна діяльність. Розвиток туризму як напрямку економічної діяльності. Парки, підприємства, очищення водоймів, Жорнівський парк, реконструкція та розвиток. Створення розважально-культурного центру. Це, знаєте, така мрія, чому я мешкаю в Київській області, маю їхати в Хмельницький, в розважальний комплекс чогось-то там. І там мої діти мають купатися на горках, в басейнах і так далі. У нас в Київській області немає такого розважального комплексу. Це було б чудове залучення і інвестицій, чудове залучення і податкових надходжень. І це був би центр якраз тут
і спортивний, і культурний. Тут ми можемо говорити і про спорткомплекс, і про басейни, і про культурний хаб. Такий центр, да? Центр спілкування, центр, де молодь зможе проводити час. Не десь там незрозуміло, що роблячи, да? А от саме такий центр. Популяризація крафтового виробництва. Окрім того, що це економічна діяльність, це ще дуже класно буде співставати з розвитком туризму, да? Їх можна поєднати. Кліматичні зміни та збереження довкілля. Створення полігону для утилізації рослинних залишків, організація вивезення. Розвиток зеленої енергетики, створення сміттєпереробного підприємства, яке відповідає євростандартам, популяризація і організація сортування сміття, модернізація очисних споруд. Загалом це все про кліматичні зміни, але це не тільки про щось фізичне, це і про інформаційне, це і про популяризацію, це і про соціальну свідомість, в тому числі. І в важливих завданнях ми додали уніфікація архітектури громади. На жаль, це не тільки проблема нашої громади. Їдеш, один стиль архітектури, тут приватний підприємець побудував в сучасному стилі, сусід залишився в архітектурі 60-х років, тут якесь бароко. Ну, принаймні, воно має бути уніфіковано, унормовано, і ми маємо до цього, принаймні, іти. Організація в населених пунктах центрів для молоді. Тут ми говорили про соціально-культурний центр саме... Ой, так, вибачте, я ж все про соціальне. Розважально-культурний центр в місті Боярка, але в кожному населеному пункті. І той, який знаходиться за 27 кілометрів від міста Боярки, має бути місце, де і молодь, і діти, і люди поважного віку зможуть прийти, посидіти, попити чаю, провести якісь тренінги, курси по інтересам, поспілкуватись, знайти себе, знайти спілкування. І останнім пунктом – популяризація волонтерського руху від школи до бізнесу. Тут ми хотіли зауважити, що це важливо починати впроваджувати, популяризувати ще починаючи від закладів освіти. Це і зустрічі з волонтерами, і це багато що вже робиться, просто воно не системне. І це і збір коштів, це і окопні свічки, і наші діти багато чого роблять, наші діти чудові, молодці. Від віку і до бізнесу мається на увазі і залучення бізнесу також, тобто всієї громади, популяризація волонтерського руху громади. Дякую дуже.